кажуть, рівень знання іноземної мови великою мірою визначається тим, як багато дієслів ви вивчили. Чим більше, тим краще. Сьогодні до вашої уваги два англійських дієслова – «come» і «go». Обидва багато разів зустрічаються в Біблії. Обидва означають переміщення і можуть перекладатися українським «іти», а тому їх часто плутають. «Come» означає рух у напрямку до того, хто говорить, чи кому говорить, або до якогось місця. Перекладається «приходити», «прибувати», «приїжджати». Наприклад, «come here» – «іди сюди», «please come back» – «будь ласка, повернися», «are you coming to the party» – «ти прийдеш на вечірку». Вираз «come from» розповідає про місто або країну походження. «Where do you come from?» «Звідки ти родом?» «I come from Ukraine» – «Я родом з України». Пам'ятаєте, коли Пилип розказав Натанаїлові про Ісуса з Назарету, той запитав, «Хіба ж може бути з Назарету що добре?» «Can anything good come from Nazareth?» А Пилип йому у відповідь, «Прийди та побач». «Come and see». Дієслово «go» навпаки означає рух у напрямку від того, хто говорить, чи кому говорить, а також в усталених виразах. «It's late, I must go». «Вже пізно, мені треба йти». «My son goes to school». «Мій син ходить до школи». «Let's go shopping». «Ходімо за покупками». «I go to church every Sabbath». «Щосуботи я іду до церкви». Соломон у книзі Екклезіастерій пише: «Покоління відходить і покоління приходить». «A generation goes and the generation comes». До речі, існує навіть вираз «come and go» – «приходити і йти». Він означає, що щось швидко змінюється чи проходить. «Fashions come and go» – «мода швидко змінюється». Але незмінним залишається Бог, і його наміри обов'язково здійсняться.